проти гендерної нерівності в ізраїльському Тель-Авіві кількадесят людей, в основному жінки, виступили проти зустрічі Ангели Меркель тільки з чоловіками. Минулого тижня німецька канцлерка була в Ізраїлі з візитом і бачилася з представниками сфери високих технологій, винятково з чоловіками. Протестувальниці позували перед камерами з картонною фігурою Меркель. Після інциденту ізраїльське міністерство закордонних справ пообіцяло, що відтепер вони звертатимуть увагу на кількість жінок на таких зустрічах.